Вона говорить, що необхідно якомога більше посміхатись, сміятись, реготати щиро. Тому що, мабуть, це один з найважливіших наркотиків у житті, який ще й до того продовжує життя. Сьогодні в «За ексклюзиві» ексклюзивний гість. Заступник директора телеканалу «Вітер» Олена Данилишин. Вітаю, Олено. Привіт. На ви, на ти. На ти. На ти. Будемо фамільярно сьогодні, я думаю, що це буде нормально. Олена, хочу розпочати з такого запитання. Хто зараз така Олена Данилишин? Ким ти себе почуваєш? Ти знаєш, коли я зробила свій профіль в Інстаграмі, я спочатку написала, що я журналіст. От, а потім журналіст – це дуже таке обмежене поняття. І я виправила на human, на людину. Це просто людина. Зі своїми позитивами, зі своїми недоліками, але це просто людина. Добре. Заступник директора телеканалу «Вітер». От ти мені тільки що сказала, що ти не головний редактор інформаційної агенції CBN, але тим не менш всі знають, що ти тут всіх тримаєш, одним словом. Та ладно. Як з'явився, по-перше, CBN і «Вітер» в твоєму житті, і як зараз працює редакція? Стаціонарно чи онлайн? Ну, дивлячись на те, що зараз карантин, ми сидимо на безпечній відстані. Ми працюємо зараз в обмеженій кількості, в форматі, в якому ми готуємо телевізійний продукт, тобто телевізійні новини. А ті люди, які працюють над сайтом, над інформаційним висвітленням, вони знаходяться вдома. От, в нас працює там буквально 5-6 людей саме для телевізійного контенту. CBN з'явився і телеканал «Вітер» як продукт, як результат об'єднання на той час трьох медіа. Це був такий медіахолдинг. От, сьогодні ми, і ось зрештою вийшов такий от результат, і він мені дуже подобається. Чи зараз ефективна робота, дивлячись на те, що деякі люди вдома працюють, деякі тут, в офісі? Знаєш, час карантину – це дуже хороша така штука, як фільтр і як можливість акумулювати свої КПД і свої резерви. От. І в тому форматі, в якому ми зараз виходимо, це я зараз говорю про новини, в принципі, достатня кількість людей, яка готує такий контент. От, да, так він буває не завжди ідеальний, так буває не завжди вистачає там відео або живих синхронів, але зрештою, ну, коли Вадим Мурований телефонує, каже, ну, сьогодні були класні новини, ну, це класно, я дуже радію цьому. А як вважаєш, чому запропонували саме тобі долучитись до цього проєкту? Ну, тоді мова йшла про об'єднання фактично трьох медіа. Це була «Кіровоградська правда», я очолювала її. Це була газета «Україна-Центр», ну вона є, і газета «Народне слово». От, ми всі втрьох зробили от, Центральноукраїнське бюро новин. Ну так вийшло, ну так все стало, як кажуть. До цього тривалий час роботи, як ти вже сказала, працювала на «Кіровоградській правді». Яким то був період? Як ти там розпочинала свою трудову діяльність і, зрештою, чому ти залишила? Ти знаєш, і повністю, скажімо так, віддалась роботі CBN? Я, мабуть, та людина, яка двічі ввійшла в одну річку. Тому що «Кіровоградською правдою» мені доводилося керувати двічі. Це, здається, був 10-й рік. 2010 рік. Тоді я перший раз прийшла, я була головним редактором газети. От, потім я працювала в команді Сергія Ларіна. Про це ще поговоримо. І після знову мені запропонували очолити газету вже в якості її директора і співзасновника. То були абсолютно дві різні Данилишин. От, принаймні, ну, на той час, на 2010 рік, я вже мала досвід управлінських газетами. От, але якщо порівнювати, то це були абсолютно різні люди. І версія, там, здається, 14-го чи 14-го року, коли я вдруге прийшла працювати в газету, мені більше подобається. А зараз взагалі цієї газети немає? Ні, газета виходить, нею керує Олена Сідорова. От, ну, в принципі, ось. Коли стало питання, як далі рухатися, я себе побачила саме в телевізійному форматі. Мені тут комфортно, мені подобається цей формат. І зрештою, ну, так склалося життя, що моя перша робота – це була робота на телебаченні.
І зараз знову такий цикл життєвий. Ну, не жалкуєш, що полишила? Ні. Ні, тут більше можливостей таких для творчості. І тут набагато більше цікавих людей. Ну, це абсолютно різні речі, які, мабуть, складно порівнювати. Але кожен такий ступінь в житті, кожна робота завжди додає досвіду і завжди додає якихось таких цікавих моментів. Тому сказати, що чи жалкую я за газетою, чи жалкую я за тим, що перейшла сюди, ну, не можна. Тому що це завжди було щось таке смачне і цікаве. А що було до цього? Ким працювала? Яка була перша робота? От 18 років я почала працювати, тоді ще був такий проект, як вуличне телебачення. Це була моя перша робота по оголошенню. Я побачила в університеті, коли висіло оголошення, що ми шукаємо там цікавих, креативних людей. От. І якраз на таксофоном я думаю, я позвонила. Позвоню. Я така. Ну, кажуть, приходь. Я прийшла тоді. Корпунктом керував Володимир Чайковський, його дружина веде гурт танцювальний колектив от «Росинку». «Росинка», і, так. І ось я тоді прийшла, тоді ще якраз нас набирав Артем Овдієнко, який працював на «П'ятому каналі», потім він перейшов ще кудись. От, я прийшла, кажу, ну от я вся така, мол, класна, я сюди приїхала взагалі з Західної України, типа, ну давайте, беріть мене. Нас було троє таких стажерів. От. І впродовж кількох місяців ми стажувалися на телебаченні. Я пам'ятаю, Артем дуже ламав мене. В якому плані? Ну, у всіх сенсах. По-перше, я дуже швидко говорила. В принципі, зараз теж є така проблема. Ти ж львів'янка. Я тараторила страшно, і він мене сварив, ну як так можна говорити? Каже, люди не встигають думати, ну, усвідомлювати те, що ти говориш. Ну, ось так. Він ламав мене, він вчив мене працювати на камеру. Це, і, в принципі, це тільки зараз я це вже згодом зрозуміла. Але я завжди його, ну, вважала з таким своїм першим вчителем. І я йому за це дуже вдячна. Це були сльози, це були постійні істерики. Я його ненавиділа просто. Я ненавиділа тих редакторів, які були в Києві, тому що це була паралельна робота як корпункт ICTV. Угу. От, і ну, це було складно. Мене вчили писати сюжети. В принципі, це зараз те саме, що роблю я. Там, коли приходять до нас нові люди, і коли їх ти починаєш там шліфувати, а тоді мене шліфували. Я приходила додому вся в соплях, в нервах, я ненавиділа всіх. Критику просто, не сприймала, так? Я сприймала критику, але це була не критика. Коли мені дзвонив редактор, а що ти типа тут мала на увазі? Це десь було так. От. Але, в принципі, вже коли відмотавши, це вже скільки, 21 рік пройшов, як я приїхала сюди в місто, і ось, ну там хай 20 років, ну 19 років, коли я починала працювати, це, звісно, це величезний такий часовий відрізок, який дуже багато мені дав. Ти була спецкореспондентом ICTV. Як взагалі ти дотична саме до цього каналу? Тому що це один з таких масштабних каналів. Тоді якраз саме проєкт «Вуличне телебачення». Це паралельно бувший корпункт ICTV. І взагалі «Вуличне телебачення» тоді ж зробили саме під Кучму, коли були вибори. Угу. От, і ми працювали в такому ось форматі. Це була дуже класна штука. У нас була тарілка. Ну, сателітка така величезна, машина. От ми виїздили кудись на майданчик, ставили цю нашу тарілку. І в кожному обласному центрі. От, і ми от таким от спутниковим зв'язком ми спілкувалися з людьми. А от, можливо, якісь такі моменти запам'ятали саме з цієї роботи тобі, такі, ну, які досі ніхто не знав? Якщо брати, наприклад, майданчик на цьому, на вуличному телебаченні, в нас був наш гімн, це танець пінгвіна Скрябіна, тому що коли була зима і було холодно, ми отак от питалися на одному місці. Це, мабуть, всі кореспонденти, так? Це був наш гімн. От, я пам'ятаю, що коли ми приїздили, треба було спочатку включити музику, люди вистроювалися, в нас була охорона, тобто ми всі дивилися, ну, щоб все був порядок, щоб не було якихось там п'яних людей, часто приходили такі. У вас була власна охорона? Так, да, у нас була охорона на майданчиках і була охорона, коли ми виїздили на зйомки. Наприклад, потрібно було підготувати якийсь сюжет.
От ми виїздили на зйомки, і з нами були, от я пам'ятаю, прям з автоматами такі охоронці, охоронна фірма саме працювала так. І це так було смішно, коли ми приїздимо, якесь, наприклад, село. От, і виходжу я, виходить оператор, і два ти такі, маленька, такі горобчики, ззаді два таких. Да. До сих пір, до речі, ми спілкуємося з цими людьми. От, вони стали, зрештою, потім моїми друзями. Слухай, ну в тебе такий насичений трудовий шлях. Ну, працювала да. ти в різних і компаніях, на різних людей. Чи можеш ти зараз сказати, що ти фінансово незалежна? Ну, скажімо так, я транжира страшна, тому, щоб щось відкладати, ну, це швидше завдання мого чоловіка, тому що все, що я там заробляю, це, він завжди мені каже, тобі тільки гроші, каже, перейшли мені гроші зразу на карточку, тому що я тряпочниця. В мене солідарна. Це зараз трошечки я заспокоїлася, раніше я завжди з кожної зарплати, з кожного заробітку я купувала пару взуття. У мене дуже багато взуття. Я вже багато повіддавала взуття, але в мене ще його повно. Сумки і окуляри. Це моя слабкість. Це моя страшна слабкість. Коли я говорю, що мені потрібна там або нова якась сумка, або нові окуляри, чоловік зразу розуміє, що це потрібна ще нова пара взуття. І в нього так починає сіпатися одне око. От, тому про фінансову незалежність, в принципі, я собі можу там дозволити якісь певні речі, але ще не все, про що я, наприклад, мрію. Музей-шоу Red Hot Chili People. Це, знову ж таки, така окрема частина твого життя, там же ти в постаті ведучої. Як тобі зручніше взагалі, от про Red Hot Chili People ще поговоримо, як тобі зручніше бути журналістом, бути на керівній посаді чи бути ведучою? Ти знаєш, одне одному не мішає абсолютно. Коли робота журналістська, от, наприклад, там торік чи позаторік, я вже не пам'ятаю, коли я розкрутила тему Мольченків про цю дитину, яку морили голодом. Це кайф, коли ти спостерігаєш за тим, що ти домігся того, аби людина відповідала. Зараз ще цей процес не завершений, але я рада, що вдалося це зробити. От. І коли журналістська професія призводить до того, що ти домагаєшся справедливості, ну це в мене такий пунктик, я за справедливість. От. Це дуже важливо для мене, коли є результат. Керівна посада – це в першу чергу відповідальність. І чому мені говорять, там буває, часто закидують, що я дуже складна людина і так далі. Я завжди говорю, що коли я приймаю рішення, я несу за них відповідальність. Не журналіст, не секретар, не головний редактор або ще хтось. Я приймаю це рішення і я потім несу за нього відповідальність. Тому про складність мого характеру, знаєш, є таке прислів'я, а ти взуй моє взуття і походи в ньому. От, десь приблизно так. А робота ведучої – це просто кайф. І я дуже щаслива, що з'явився такий проєкт. І зараз, от коли ми на час карантину ми не знімаємо, ми реально скучаємо одне за одним. У нас є там спільний чат, ми спілкуємося і просто ну, не вистачає нашого спілкування. І як перший склад Red Hot Chili People, і другий склад, я їх всіх дуже люблю. Кожен зі своїми тараканами, ну в принципі я така сама, але це настільки от хороший такий симбіоз чотирьох людей, абсолютно різних. Але в той же час якісь, ну, от у нас є якісь спільні такі штуки, які просто відомі тільки нам, напевне. Ну, в принципі, РХЧП – це такий молодіжний, новоформатна для нас програма, особливо для Ютуб, мабуть, каналу вона так призначена. Як взагалі виникла ідея саме такого формату? Тому що це не типово для нашої місцевої спільноти. Ти знаєш, коли з'явився телеканал «Вітер», от ми з Вадимом Мурованим говорили, що було б непогано започаткувати якесь таке легке шоу, ток-шоу. От, щось на зразок кита, який колись був от на обласному телебаченні. Але зрештою вийшло воно в абсолютно свій формат.
От, тобто ми починали, знаєш, в одному якомусь такому було якесь уявлення, а потім гоп, і вийшло все абсолютно інакше. Тобто ми говоримо через сміх про серйозні проблеми. І коли там буває, ну, люди сидять з такими очима, як можна було, ну, таке запитати, це коли я колись запитала, кажу, що означає хачик? Коли у нас був Тігран Самбайлович. І так... Він не очікував. Ну, але ж це є, і ніхто про це не запитає. Так, так. Правильно? Або коли у нас був отець Іван Верескун, чи можна займатися сексом під час посту? Ну, можна, займайтеся. Ну, ви ж про це тільки вдвох знаєте. Ну, тобто, це ті питання, які інші не зададуть, але ми їх можемо задати, і люди отримують від цього якісь там відповіді і фідбеки. Чому назва саме РХЧП? Хотілося чогось такого особливого. От. І ми коли сиділи, знову ж таки, з Вадимом Мурованим, думали, як назвати. І я сижу, кажу, от хочеться щось таке гаряче. І якось воно так, гоба, Red Hot Chili People. І все. То це фактично ти придумала? Ну, так. Да. І пішло. І пішло. Добре. Хто входить в редакційну колегію? Хто? Ми в чотирьох з хлопцями. В чотирьох. Так, ми збираємося завжди на ми намагаємося зібратися двічі перед зйомками. Ми обираємо новини, які будемо обговорювати, і далі готуємося до цього. От, якісь там жарти ми не прописуємо. Це повний експромт. І буває, ми можемо поставити якісь такі точки, а просто досвід показав, що коли ми збираємося і регочемо напередодні. Потім на зйомках, ми вже такі сидимо, якось так нам. Ми вже посміялися з цього, да. І потім ми для себе визначили правило, що ми не обговорюємо, тобто ми виставляємо якісь точки, де там можна щось ковернути, все. Ми далі не йдемо. Ми все продукуємо вже на самих зйомках. Тим не менш, ти одна жінка ведуча, зірочка, поміж трьох, там чотирьох, коли як було чоловіків. Тобі зручно було? Класно. В такій команді. Класно. Я взагалі людина, яка... мені набагато простіше спілкуватися з чоловіками, ніж з жінками. Не знаю, мабуть, це виховання. Тому що я коли була мала, і коли мене там хтось міг стукнути, тато казав, іди дай йому здачу. Тобто я за тебе рішати твої проблеми не буду. От. І мені завжди комфортно було з хлопцями. Ну, така пацанка. От, і зараз з чоловіками так само комфортно спілкуватися. Принаймні, там немає брехні, тобто немає, як там, як жіноча конкуренція буває, або жіночих ще щось. Заздрощів. От, немає цього всього. Я звикла до того, що я думаю, те я і говорю. За це часто получаю, і за це часто говорять, що в мене такий характер складний. От, я розумію, що людям не завжди приємно чути правду. Але коли людина прийде, наприклад, жінка, прийде з новою зачіскою, і вона себе вважає якоюсь там феєю, але я скажу, говно. Ти що, не бачиш, що говно? Кажу, не завжди це людям подобається, але принаймні, коли я це говорю чоловікові, в них все ок. Каже, плавно відростався, стрижуся абсолютно. Так само і мені говорять, що ти оце нарядилася? Наприклад, Крендель свій може сказати, о, ти 5 кілограм нажерла за новорічні свята, о, пузо терчить, бока терчать. Окей, я схудну, не проблема. А з ким найкомфортніше працювати було? От спілкуватись саме в кадрі? Там, з Душаком, з тим же Кренділем, з Душевським, от з ким? Вони всі різні. Зрозуміло, але ж все одно. Але, з кимось тобі... Напевне, найперше ми коли придивлялися в новому форматі роботи, напевне, з Тушиком, тому що він овен. У нас в овнів це така особлива каста. Віриш овен, в гороскоп? Не в плані віриш, овен овна відчуває. Це так, якась така от історія, я не знаю, зв'язок, як це пояснити. Да. От. І, мабуть, найпростіше з ним було спілкуватися, а потім вже зрештою... А от як щодо жартів? Тому що там різні жарти у вас лунають. І вульгарні, і чорні, які завгодно, і білі. Не ображає тебе інколи? Абсолютно ні. Я розумію, що це жарти. Буває, часто ображається Крендель. Крендель? Так. Да. Він буває ображається, але ми ж не зі зла, ми ніколи... Він же сам КВНчик, як він може ображатись? Так буває в нього, буває таке, що ми десь можемо там перегнути. Він тонкої душевної організації людина. От можемо десь перегнути, але, в принципі, він нас прощає, нас пробачає.
Слухай, ну от таке гуморне шоу, і відповідно іноді ти ведеш серйозні інтерв'ю на серйозні теми. Як тобі комфортніше? Що ближче до душі? Слухай, ну це абсолютно різні формати, і я дуже люблю спілкуватися з цікавими людьми. От, знаєш, от одне з інтерв'ю було з Олександром Жовною. Ми з ним насправді дуже давно знайомі. Я колись приїздила в Новомиргород, я була в нього вдома, він мені показував свою дачу. Ми багато спілкувалися, але це було давно, і весь цей час ми ось так от, ну, періодично спілкуємося, бачимося на презентаціях, на його фільмах, прем'єрах. От. А коли сідаєш в кадр, до речі, дуже багато доводиться потім чистити монтажерам, тому що це такі внутрячки бувають. Ну, і буває таке, що це, мабуть, ну, не професіоналізм мій. Коли ти забуваєш, що ти працюєш на камеру. Менше особистого маєш на увазі? В плані, ну, коли працюєш на камеру, ти з ним спілкуєшся з людиною, відключаєшся від цього. І дуже багато якихось іде, ну, таких тонких своїх там міждособойчиків оцих. От, і потім дивишся, блін, ну оце вирізаємо, оце вирізаємо, оце вирізаємо. І це все виходить під монтаж і ну, просто так відключаєшся. Лен, ти постійно у вирі новин, подій. Чи не набридло? От постійно чути якісь новини, в принципі. Ти знаєш, я тобі скажу, що з 2014 року я не дивлюся новини. Мається на увазі центральні телеканали. Чому? Я не дивлюся. Тому що це маніпуляція. Я розумію, і цей продукт мене нервує. От, коли нагнітання йде ситуації, коли дуже багато всяких таких моментів технологічних просто прокатують на людях, а потім ще ми побачили результати виборів. Це ж залежить і політика каналу. Ну да. Так. От, і я перестала дивитися новини, мені достатньо того, що я читаю. Я люблю, наприклад, читати «Нове время», я люблю читати «Бабеля». Коли він закрився, там був період, зараз, вже здається, відновилися. От, мені було дуже шкода, що такий проєкт згорнули. Ну, це знову ж таки, це засновники, це інвестори і так далі. От, все, мені достатньо, в принципі, того, я черпаю інформацію там, де мені хочеться це робити, а не те, що нав'язують. Я взагалі телевізор не дивлюся. Єдине собі включаю там серіали, дивлюся і так на фоні. Ти сама з Львівської області, місто Дрогобич. Угу. Тим не менш навчалась в Кропивницькому педагогічний університет. Да. Як, чому саме це місце і на кого ти навчалась? Фактично я навчалася на філолога. У мене диплом вчителя української мови і літератури. От, але я їхала сюди, аби вступити на журналістику. Тому що навчання на журналістському факультеті, наприклад, Івана Франка, це були космічні гроші для моєї сім'ї, навіть просто для того, щоб вступити. Ну, ми, дорослі люди, ми говоримо за те, що треба було дати хабар, щоб вступити. Тоді, наприкінці 90-х, десь обраховувалося там $10,000. Це мінімум. В моїх батьків, да, в моїх батьків не було таких можливостей, щоб заплатити за мою мрію. А тут давала хабар? Ні. Я сюди приїхала і коли я сюди вступала, ти знаєш, це був такий, на мене дивилися такими величезними очима, тому, як на динозавра, тому що людина з Західної України, де є серйозні інститути, де є серйозна така база, іменита база навчальна, приїхала сюди вступати. От. Але я розуміла, що інших варіантів немає. Був варіант вступити в педагогічну академію, де тоді була журналістика, це був приватний виш. От, але моїх батьків відговорили від цього, тому що сказали, ну це приватний виш, хто його знає, як далі ляже карта, тому що ну, наша така історія місцева. От, і я вступила в педуніверситет з розрахунком, що на наступний рік відкриють факультет до журналістики. От, оскільки я закінчила школу в 16, тобто не в 17, як всі інші, а в 16, я думала, що я окей, я рік провчуся, потім переведуся собі на курс нижче, скажімо так, і буду зі своїми однолітками вчитися і здобувати професію журналіста. Не вийшло, не склалося. Чому? Його, по-моєму, на наступний рік не відкрили.
трошечки пізніше відкрили. Ну, там були якісь нюанси, і декан, який на той момент був на філфаку, сказав: «Сиди». Ну і все. А потім... Відсиділа 5 років, так? Ні, я не відсиділа 5 років. Я фактично відучилася на третьому курсі, я вже працювала, я вже якраз пішла, в мене моя робота, а потім мене відрахували. За що? Я перевела, я ж сама розумна, я вирішила перевестися на заочний і екстерном здати зразу з третього на п'ятий курс. Тобто екстерном здати всі іспити і мати собі спокій з тим. Але чогось, ну так дивно, я одна в області Данилишин. І мене не знайшли, щоб викликати на сесію. Ну так сталося. Таке життя. І випадково я йшла якось по вулиці і зустріла викладачку. Вона мені каже: «Слухай, Данилишин, тебе, здається, відрахували. Добрий вечір». Тобто ти навіть не знала про це? Ні. Я прийшла, да, мене відрахували на четвертому курсі. Тому що я не з'явилася на сесію. Ну так. Склалося. У мене батько до сих пір не знає, що мене відрахували. Мама знає. Мамі тоді потрібно було заплатити за поновлення. От, мене тоді друг дізнався, що мене відрахували з університету. Каже: «Фу, позорисько». За руку ми поїхали тоді до ректора. Він каже: «Ось я вам привіз звізду. Звізда без диплома. Ще срамота». От, і ми тоді, він мені пояснив, що потрібно зробити, що потрібно заплатити за поновлення. І якраз я вийшла на сесію на четвертому курсі. От, і тоді, ну ось так. Мама продала акції, в неї були акції якогось нафтового заводу, якщо не помиляюся, якогось підприємства. То як все за гроші раніше? Зараз, мабуть, ні, зараз так само, щоб поновитися, потрібно було заплатити, там, це все офіційно відбувалося. От, заплатити, внести в банк гроші за поновлення, да. І я тоді закінчила, отримала диплом, і коли мені сказали: «Може, ти ще на п'ятий курс підеш?» Ні. А як батьки тебе відпустили? 16 років. Ну, спокійно. В принципі, тоді навіть, мабуть, я не знаю, чи стояло таке питання, я не пам'ятаю. Але, треба йти навчатись, так? Треба йти навчатись на ту професію, яку я хотіла. В мене було два варіанти. Я або хотіла бути або перекладачем, або журналістом. З перекладачем в мене не склалося, тому що мені на випускному іспиті в ліцеї поставили четвірку. Мені це був плювок в душу. Це реально, це мене так зачепило. Страшно. Я сказала: «Ну, значить, я буду журналістом і домагатися справедливості». Я знаю, що ти є автором власної книжки. Так, це збірка поезій. Перша в 2001-му, здається, році вийшла. Називалася вона «Аб'юрація щастя». От така заманушна назва. Про що вірші? Ну, про різне. Це таке, ну, я не можу сказати, що вони там якісь дуже геніальні, але принаймні на той момент, коли я її підготувала, і я завдячу, до речі, Олександру Табалову, який мені тоді її видав. От, я коли приходила до них на офіс, мене називали «Юне дарування», мені це так листило тоді, це було дуже приємно. От, і тоді ще був в нього, здається, чи заступник, я не пам'ятаю, хто він був за посадою, Віктор Прокопенко. От, він мене отак от нянчив, знаєш, як з яйцем носився. І завдяки йому от вона тоді народилася на світ. В принципі, вже є готові і інші, але ну, я жму виділити там якусь там 10 тисяч чи скількись тисяч на те, щоб надрукувати її. Може, до Табалова звернутися? Та ні. Чому? Це вже не той варіант, але на той момент це була така хороша штука. Тобто ще є дві книжки, які чекають свого часу. Угу. Твоя цитата. «Моя родина знає, що таке туберкульоз і лікування. Це більше року життя. Це постійні хвилювання і стрес». В Фейсбуці. Про кого йшла мова? Про батька. А як ти можеш описати цей період? Це був ну, абсолютно новий і такий невідомий період для нашої родини. Ну, слава Богу, все окей. От, тому, коли зараз йде мова про закриття туберкульозних закладів, це, знаєш, як серпом по яйцях. Тому що ми це все
пережили на собі. Так. Як ти морально відчувала себе тоді? Як ти трималась? Ти знаєш, це спочатку був шок для мене, шок для всієї родини, тому що це була відкрита форма мультирезистентного туберкульозу, тобто туберкульозу стійкого до антибіотиків. Батька було дві дірки в легенях. От, і я дуже, ну, це просто, я не знаю, як мені описати це. Я дуже завдячую Галині Горенко, це є наш обласний головний фтизіатр, завдяки якій от ми вивели батька з цієї хвороби. Тобто вона тут, ми були незнайомі на той момент. Я позвонила Андрію Гардашникову, ну кому дзвонити, як не колезі фактично, і кажу, що ну так і так, батькові діагностували туберкульоз. От, він каже, зараз я тобі дам телефон, дзвони. От, і я позвонила Галині, це Овен, шикарна жінка. Яка так каже, видихли і починаємо. Вона мені пояснювала кожен крок, що ми повинні робити, як поводитися. І вона, перебуваючи тут, контролювала протокол лікування батька у Львові. Угу. Ви батька вивели з цього стану? Да. Тобто він живий, з ним, слава Богу, все добре? Все окей. Ну, це найголовніше. Частину легені довелося відрізати одну, тому що там були ще свої певні ускладнення. Uh-huh. От, але слава Богу, все окей. От, і ну, я рада, тому що це був серйозний період такий. Я про тебе спілкувалася з багатьма людьми. І от ти на початку навіть інтерв'ю сама сказала, що в тебе такий складний характер, тому що твоя робота зобов'язує так бути тебе такою. Ну, як люди мені сказали, жорсткою, скажімо так. Ти знаєш, я тобі скажу, що краще бути хамлом, ніж чмом. Тому що, коли йде мова про роботу, є для мене певний рівень там, вимог, знань, які я хочу так само відчувати від іншої людини. От. Не завжди всім подобається. Плюс те, що я говорю правду, теж якісь певні там, да, нюанси. От. І коли я вимагаю якогось результату, я ж не долар, щоб комусь подобатися, я не морозиво, щоб мене там любити за смак. В принципі, коли є робоча атмосфера і є робочі стосунки, тобто кожна людина має показувати свій КПД. Якщо його немає, в мене є питання, в мене є претензії. Все. Коли йде мова про Данилишин як людину, от, ну, принаймні, мої друзі мені ніколи не закидували, що там є якісь в них претензії до мене. От, вони знають, що я намахана. Намахана? Так, ну, це якщо сказати без матюків. От, але коли, принаймні, я завжди з ними чесна, і вони мене за це люблять. Політика не оминула твоє життя? Ні. Зайняла, так скажімо, окреме місце. Довгий період. Перша в області створила політичну газету. Політикан. Згодом участь у виборах в різних епостасіях. Це була і наша Україна Ющенка, і регіони, і помічник у Шаталова. Єдиний центр ще був в мене. Балоги. Ой, і додатково ще й екс-кандидат в облраду від опозиційного блоку. Оце покидало, оце потягало за ногу по асфальту. От таке от різноманіття політичних напрямків. Це твій свідомий вибір, от політичний погляд такий змінювався часто? Чи це просто як шлях для заробітку? Це твоя робота? От що це? Слухай, ну це по-різному. Коли в 2004 році у нас проходили вибори, це був в мене перший досвід політичний такий. І коли я бачила ну, ці всі події, я якраз була на тих дільницях, де стріляли. Ну, в мене тоді взагалі, в мене був просто такий трешак, пов'язаний з виборами 2004 року президентськими. От, це було щось взагалі.
І після цього мене запросили працювати прес-секретарем в нашу Україну. Uh-huh. Я пропрацювала там, потім був теж прес-секретарем, мене запросили працювати в єдиний центр. Тобто у нас там сформувалася група, і ми так от табличку змінили і вперед. Але основне було, щоб десь більш-менш відповідало якимось нашим там, внутрішнім хоча б уявленням там, про політику. От, в регіонах я не працювала, я працювала з командою Сергія Ларіна і Олександра Шаталова. Я була прес-секретарем благодійного фонду «Розвиток Кіровоградщини». І оцей час роботи саме з цими двома людьми – це найтепліше, що я можу згадати, от, принаймні зараз, за свою ось таку кар'єру. Це величезний досвід. Це знання, це можливості. Ну, це дуже теплі для мене спогади. А от коли вони пішли з Кіровоградщини, яким був період для тебе? Коли Сергія Миколаївича запросили працювати якраз в адміністрацію президента, я пішла, відрізала своє волосся. Жінки? Да. Для мене це був величезний стрес. І ну, настільки тоді багато хто прикипів до нього, як до очільника області. І, власне, я пам'ятаю цей момент, коли зібрали всіх у театрі і всі стоячи йому аплодували. Але ми ж пам'ятаємо історію, там, наприклад, історію християнства, коли спочатку аплодують, а потім забивають камінням. Ну, це була така сама історія. Але принаймні я цим людям дуже вдячна. І до сих пір це для мене ну, найтепліші такі спогади і досвід. Хто запросив тебе піти від опозиційного блоку? Кандидатом вже? Мабуть, в обласну раду, так? Здається, так. Угу. Ну, я не можу сказати, з яких саме це мов було. Мені якось складно згадується цей період. Але, ну так, ну, піти та й піти, ну і що? Я не можу сказати, що я погоджуся там з усіма там, якимись деклараваннями цих, ну, тобто цієї команди загалом. Але, знову ж таки, кажу, для мене дуже важливі персоналі, які були тут. І це Сергій Миколаївич Ларін. А якщо запросять зараз на місцевих виборах, підеш? Ні. Ти знаєш, я раніше, для мене політика – це був такий адреналін. Гра. Це завжди це був такий кайф, тобто це перетягування каната, це, ну, це спорт. Потім вона мені настільки от десь отут засіла, от в якийсь момент. І я зрозуміла все, я втомилася від неї, мені хочеться там людських історій, мені хочеться цікавих людей, мені хочеться спілкуватися з, не з депутатами, кандидатами і чи їхніми помічниками, мені хочеться спілкуватися в першу чергу з людьми. От, тому що мені бувало, чоловік навіть закидував, ще коли ми працювали в команді от Ларіна, він казав, ти не бачиш, що відбувається на вулиці. А я реально не бачила, тому що ми багато працювали. Це був дуже такий нон-стоп бішений був. І якщо ти в суботу, наприклад, не вийдеш на роботу, це вважалося моветоном. От. І да, я, можливо, чогось не бачила, але в нас був центральний регіон і все. Знаєш, ми навіть, в нас була група людей, які ходили в басейн. Uh-huh. От, ми займалися, з нами тренер займався, ми там розтягувалися і все. І в нас був такий жарт був, що ми сідали на шпагат, і в нас була задача сісти на шпагат до 2015 року. Сіла? Ні. Але це ну, такий прикол був, але от що означало, це така, знаєш, от... Командна робота. Да. Як з чоловіком познайомились? От я бачу, ти його часто згадуєш, розумію так, що він тебе підтримує в будь-яких твоїх амбітних починаннях. Як ви познайомились? Ми годували одну собаку на вулиці. Серйозно. Ти ж у нас собачниця. Так, в мене якраз завершився проєкт «Політикам». Да. От, і вийшло так, що моєї журналістки на той момент бойфренд працював разом із моїм майбутнім чоловіком. І вони прийшли до нас, попросили її вигрузити там макулатуру, це все, нам потрібно було звільнити офіс. Ну і, власне, він прийшов, я ще не знаю, що це вони якраз прийшли виносити там оце все. І ми годували, в общем, одну собаку. Ну так потім вже й познайомилися. В результаті у вас зараз навіть дві безпритульних собаки, так? Да. І ти так... Ну, досить таки прискіпливо приділяєш увагу саме цим тваринам.
Чому саме собаки? Вони не брешуть. Тобто, ну... А коти брешуть? А коти, знаєш, я завжди... є така от... така притча, не притча, що кіт думає, напевне, я Бог. Мій господар мене годує, там, гладить, ну і так далі. А собака, напевне, думає, напевне, мій господар Бог, тому що він мене годує і гладить. Ну ось, гарно. Ось така різниця між котами і собаками. Я котів абсолютно сприймаю спокійно. В мене є армія, їх, напевне, з десяток. Ми їх кожен день годуємо, тому що ми, коли виходимо з нашими собаками гуляти, де така толпа, це ж котів, ми їх всі годуємо. Але я до них так, ставлюся терпимо. Дуже люблю сфінксів. Так. Вони ж лисі. Вони шикарні. Це правда, що Олена Данилиша не готує вдома? Правда. Я, чому? Ну, скажімо так, я готую дуже рідко. Ось в цю суботу буквально я жарила млинці. От, але я не люблю готувати. Це принципова позиція, що... Ні, я просто я не люблю це робити. Ну, ти ж себе не будеш гвалтувати, коли ти, наприклад, не любиш там щось робити. Чоловік допомагає? Він готує, він дуже смачно готує. І ти знаєш, коли я привезла його знайомитися з моїми батьками, тато так поставив пляшку, ну, така їх чоловіча розмова така була. І каже, ти знаєш, типу, вона готувати, мол, не вміє. А мій чоловік каже, та нічого, я там закінчив кулінарне училище. І мій тато каже, курва, і тут їй повезло. Ні, ну це класно, приходиш додому, чоловік вже наготував. Він в цьому плані, да, він дуже смачно готує. І особливо після там якихось поїздок за кордон. Італія – це взагалі просто капець. От, він навіть краще готує болоньєзи, ніж в Італії, тобі скажу. Я от переглянувши Фейсбук, сторінку і інформаційні ресурси, про тебе маю на увазі, бачу, в принципі, що в тебе життя таке насичене. І робота яскрава, і перспективи, в принципі, дуже такі. Сама ти гарна, симпатична жінка. Дякую. Щаслива з чоловіком. Чи плануєш ти дітей? Чи це болюча для тебе тема? Абсолютно не болюча. Я спокійно говорю на неї. Ну, думаю, що так. Ти знаєш, суспільство давить на, тисне на жінку, вимагаючи від неї, знаєш, кіндер, кюхе, кірхе. От, ну, я ж кажу, я ж намахана. От, але з іншого боку, якщо серйозно говорити про це, то це величезна відповідальність. І мені трошечки так, ну, страшнувато. Стрьомно. Стрьомно. От, ну, я думаю, що цілком, ймовірно, зважуся на це. Ти є донором крові, підтримуєш це активно. Також підтримуєш донорство органів. Якби тобі запропонували... наприклад, після смерті, подарувати свої органи. Я тільки за. Це є одна позиція. А друга позиція, я недавно хотіла зареєструватися в реєстрі донорів, органів донорів. Але мені вже 37, а там тільки до 35. Я трошки не вписалася по віку, але я готова навіть і на такі історії. Але кров систематично ти здаєш? Допомагаєш людям? Стараюся здавати, тому що, ну, в мене був єдиний період, коли я не здавала, це коли я собі робила тату. От. Яке? Де? У мене тут на зап'ясті є татуювання, от його треба зараз вже відновити, і знову ж таки чекаю, і знову я випаду. Але поки до того моменту я ще встигну здати кров. Ще раз, принаймні точно. А що за татуювання? Сонячна система, solar system. А чому саме такий акцент? Ну, мені так захотілося. Я не знаю, чому, але я відразу, коли я прийняла рішення, це було в мої 35 років, коли я прийняла рішення зробити собі татуювання, я визначила зразу, що це буде сонячна система. Ну, така космічна штука. Твій світ. Да. Бліц. Готова? Ну, давай. Людина чи собака? Собака. РХЧП чи за ексклюзив? РХЧП. Чому? Сорі. Добре. У кожної людини є свої зірки. Цитата твоя з Фейсбуку. Які у тебе зірки? Принцеса Діана. Одним словом, за що любиш свою професію? За справедливість. Що не пробачаєш людям? Брехню. У Олени Данилишин найголовніше у житті? Мене чоловік прокляне, але це робота.
Улюблений візажист у Кропивницькому. Харламова. Свята, тобі привіт. Перший пост в твоєму інстаграмі був з написом «Щаслива, 2016 рік». Чи зараз ти щаслива від того, що ти маєш? Я щаслива, але буду набагато щасливіша, коли я побачу Нью-Йорк. Ух ти, ну я тобі бажаю цього. Дуже вдячна, що ти завітала, дуже цікаве інтерв'ю. Успіхів у роботі, особистому житті і побачити Нью-Йорк. Дякую навзаєм. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.